186 підопічних на сьогоднішній день проживає у Петриківському геріатричному пансіонаті. З них 25 мають порушення опорно-рухового апарату і змушені переміщатися на інвалідних візках. Тому працівникам пансіонату часто доводиться вирішувати проблему, як доставити людей у місто. Зазвичай викликали соціальне таксі або швидку, а це, кажуть, не дуже зручно. Вихід знайшли волонтери благодійного фонду «Віра у себе». Подарували спеціальний транспорт, аналогів якому в Україні немає. Зараз, маючи цей автомобіль, він нам дуже допоможе в транспортуванні наших підопічних в лікувальні заклади, в стоматологічні кабінети, також в магазини. Можемо поїхати на екскурсію, на прощу зарваницю, навіть і в магазини, тому що цього люди постійно потребують. Цю автівку для геріатричного пансіонату привезли із Німеччини. Волонтери благодійного фонду «Віра у себе» в Україні є уповноваженою стороною німецької благодійної організації «Action Meteor». Тому запропонували закордонним колегам долучитися до такої ініціативи. Ті погодились та відправили авто на Тернопільщину. Всі ресурси спрямовані для воєнних дій, для захисту країни. Але крім того, що ще є війна, ще перебувають люди тут у тилу, і вони повинні мати, тобто тил має бути забезпечений. Якщо не буде тил забезпечений, то і відповідно то і тил не буде відповідно працювати. Волонтери благодійного фонду «Віра у себе» працюють саме із постачанням медичної техніки та ліків. Вони від початку війни роблять усе можливе, аби забезпечити військових на сході та півдні України лікарськими препаратами. Допомагають медзакладам, у яких зараз перебувають поранені бійці. Займаємося це лікуванням переселенців, які приїжджають з хронічними хворобами, і всі вони потребують медичного забезпечення, медикаментозного забезпечення і лікування. Ми працюємо і тут, по Тернопільській області, і для Південно-Східної України, це Миколаїв, Дніпро, Херсон, Суми, тут дуже зроблений великий об'єм роботи. На сьогодні приватні особи та організації часто виконують обов'язки, за які відповідальна держава, переконаний Юрій Дар. Як приклад, спеціальне авто для людей, які користуються інвалідними візками. Тому волонтери благодійного фонду «Віра у себе» хочуть забезпечити усі інтернатні заклади Тернопільщини такими автівками. На черзі 7 установ, які скоро отримають такі машини.